Лінійний прискорювач для обласного онкодиспансеру. Які варіанти придбання? Дзвін пам'яті у Києві лунав за уродженцем Сумщини Володимиром Дудкою. Стартував новий сезон чемпіонату України з хокею на траві серед жіночих команд. Підбиваємо підсумки п'ятниці. Вітаю глядачів Суспільного. Один із класів Сумської 29-ї школи закрили на карантин через діагностований коронавірус одного з учнів. Це другий випадок виявлення COVID-19 у закладах освіти міста Суми. Для цього класу з 9 вересня на 2 тижні організували дистанційне навчання. Про це повідомила директорка школи. У нас на сьогоднішній день є на паралелі 8 класів дитина, в якої підтверджився результат відповідно на ковід. До порядку дій, який виписаний Міністерством освіти, лист 490, діти виведені на самоізоляцію цього класу, відповідно вони виведені на дистанційну форму навчання за розкладом по навчальному закладу. Ті вчителі, які були у прямому контакті з здобувачем освіти, також виведені на самоізоляцію. Усього за добу в області виявили 42 випадки захворювання на коронавірус. По одному зафіксували в Білопільському, Путильському, Конотопському районах та в Ромнах. 2 випадки виявили в Конотопі, 3 у Сумському районі. Найбільше хворих за добу виявили в Сумах – це 33 людини. При цьому 22 людей одужали, 2 у Сумах померли. Таку інформацію надали в обласному лабцентрі. За час епідемії в області зафіксували 2229 випадків ковіду, одужали 986 людей, померли 36. На сьогодні за 2 тижні по обласному центрі показник становить 202,56. Це 535 випадків захворювання за 2 останніх тижні. А переход уже в червону зону починається з показника 240. Треба бути свідомими того, що не всі хворі, звичайно, потрапили медикам у поле зору. Хтось залишається з незначними проявами захворювання і може інфікувати оточуючих. Діти пішли у школу, десь вони спілкуються в домашніх осередках і заносять інфекцію, можливо, занесення інфекції до школи. Тому треба ретельно спостерігати за станом здоров'я дітей і відправляти тоді, ізолювати контактних осіб. На сьогодні заклади, які визначені в першу хвилю закладів щодо боротьби з даною інфекцією, вже фактично заповнені. І на сьогодні ми проводимо майже щоденну роботу для того, аби розширювати кількість ліжок в закладах першої хвилі і підключаємо заклади і також другої хвилі. Додано і розвернуто в області в закладах першої хвилі 497 ліжок. На сьогодні їх заповненість складає 53%. Всього у нас в закладах першої хвилі зараз 81 апарат штучної вентиляції легенів. Задіяно зараз 2 апарата. І також варто сказати, що з них, з цих 497 ліжок, 50 реанімаційних. На реанімаційних ліжках сьогодні в області знаходиться 20 пацієнтів. Це 40% від всіх тих ліжок, які передбачені під реанімаційні. В другій хвилі 344 в нас ліжка, з них 15 реанімаційних і в них передбачено 39 апаратів штучної вентиляції легенів. Дійсно, останнім часом збільшилась кількість населення, яке потребує госпіталізації. Вони не можуть лікуватися вдома, бо мають і поряд з тим, що вони мають більш там старший вік, що мають супутні захворювання, але ми бачимо тяжкий перебіг захворювання і в більш молодого населення, і в у дітей ми також мали декілька випадків складного перебігу, але на сьогоднішній день, останній місяць, ми маємо зареєстровані всі смертні летальні випадки, які зареєстровані в місті Суми, вони зареєстровані протягом останнього місяця, тобто тоді, коли почала погіршуватися ситуація. І на сьогодні ми маємо 13 летальних випадків, і всі частково вони сталися в нашій
нашій 5-й лікарні, де вже розгорнуті і працюють ліжка, як в лікарні другої хвилі. Також всі ці випадки летальності відбулися в лікувальних закладах. Тобто хворі були госпіталізовані, медичними працівниками надавалася медична допомога, але враховуючи тяжкий перебіг хвороби, ми маємо такий результат. Придбати лінійний прискорювач для обласного онкодиспансеру та встановити його в існуюче приміщення. Такий варіант наразі розглядається, розповів начальник управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації Сергій Бутенко. Про купівлю лінійного прискорювача говорить останні 4 роки. Він дозволить проводити опромінення при онкологічних захворюваннях у мешканців області на сучасному обладнанні. Вартість апаратури та побудови спеціального бункера обійдеться більше 120 мільйонів гривень. Досі питання не вирішене і лікарі направляють лікуватись пацієнтів до інших областей. Цим сюжетом ми розпочинаємо серію репортажів у рамках марафону «Місцеві», який стартував на Суспільному. Загалом буде 7 тем упродовж 7 тижнів про медицину, інфраструктуру, ЖКГ, екологію, освіту, безпеку та економіку. З якими проблемами стикаються мешканці області, про які говорять роками, як вони вирішуються чи не вирішуються. Відкриваємо марафон медициною. Прошу, будь ласка. Це бункер апарату ROCOS AM для дистанційної гаматерапії. Зараз цей апарат не працює, знаходиться в стадії ремонту. Ось сам апарат. Але в цьому приміщенні при умовах демонтажу апарату ROCOS дистанційної гаматерапії ми є можливість встановити низькоенергетичний лінійний прискорювач. Площа приміщення, товщина стін, потолка перекриття дозволяється зробити. Зараз у Сумському обласному онкодиспансері 3 апарати для дистанційної променевої терапії. Вони 90-х років випуску, з них працює тільки 2. Для більш ефективного лікування пацієнтів, говорить завідуючий блоком дистанційної променевої терапії Олексій Колпаков, потрібен лінійний прискорювач. За допомогою лінійних прискорювачів ми можемо більш якісно пролікувати онкологічного хворого. Це дозволяє підвести більш локально, більш топографічно точно дозу на орган-мішень, який нам треба облучати. І також менш задіяні сусідні органи та системи. Коли пацієнт приходить до нас за онкодопомогою для проведення променевої терапії, але коли дізнається, що в нас немає в наявності лінійних прискорювачів, вони кажуть, що будуть шукати в інших містах таку допомогу. Якщо брати у відсотках, це десь приблизно 15-20% ми на зараз зараз пацієнти приходять мимо нашого лікувального закладу. Щороку на Сумщині променеву терапію проходить близько 2800 людей. Лінійний прискорювач, каже Олексій Колпаков, дасть можливість лікувати в половину більше пацієнтів. Той проєкт, що розроблявся і знаходиться на стадії опанування, так скажемо, там трьохповерхове приміщення, з приміщенням для лікарів, з бункером, з приміщенням для комп'ютерного томографу, тому що ми повинні розуміти, що сам лінійний прискорювач і проєкт лінійного прискорювача – це не тільки прискорювач, це, звичайно, повинен бути і томограф комп'ютерний сучасний. Якщо вбудувати новий апарат у існуюче приміщення, а не будувати нове, можна зекономити 30-40 мільйонів гривень, говорить Володимир Шевченко. Сучасний лінійний прискорювач, вартість самого прискорювача десь до 60 мільйонів гривень. От. В принципі, це клас прискорювача, бо низькоенергійний, з низькими енергіями, на яких в основному працюємо для онкології, високі енергії. Є прискорювачі більш дорожчі, до 90 мільйонів. Які в собі включають і томотерапію, і так далі. Нам, в принципі, для нашої роботи
вистачає сучасного лінійного прискорювача низької енергії. Але ж ми також розуміємо, що це не сам прискорювач, комп'ютерний томограф – це десь 25-26 мільйонів. За приклад, планували взяти Чернігів. Там лінійний прискорювач придбали у 2018 році. До його закупівлі долучились народні депутати та депутати місцевих рад. Виділили гроші з місцевого, обласного та державного бюджетів. Також організували благодійні вечори. Всього зібрали 107 мільйонів гривень. У Сумах же проєкт на нове будівництво для лінійного прискорювача розробили. Та грошей на будівництво не вистачило. У 2017 році з місцевих бюджетів назбирали 19 мільйонів. Та навесні 2019 року на 14 мільйонів придбали кобальтові джерела для працюючих апаратів променевої терапії. Коли ми, вибачте, стукали в двері, проте розуміли, що, ну, на жаль, державної підтримки в нас тоді не було, то на сьогодні ми говоримо про те, що це може бути реальністю. І на сьогодні є низькочастотні лінійні прискорювачі в світі вже і в Україні в тому числі, який коштує дешевше і який можна поставити з комп'ютерним томографом, який може бути дистанційно, ну, в сусідній, наприклад, будівлі. І вартість цього проєкту без нового будівництва, а з реконструкцією того, що є, виходить фактично в половину дешевше. І це вже є більш реальним проєктом. Сьогодні про конкретику говорити зарано. Чому? Тому що якщо ми визначаємося сьогодні з комісією, з депутатами, з керівництвом області і адміністрації обласної ради, і це в нас буде спільне рішення, тоді ми починаємо робити проєкт. Тут буде реконструкція цього бункера, який вже є. І тоді ми подаємо на ДФРР, тому що на ДФРР ми не можемо подати без наявної кошторисно-проектної документації. За словами Сергія Бутенка, за кількістю населення в області, а це близько мільйона людей, Сумщині необхідно мінімум 3 таких прилади. Євгенія Токарєва, Катерина Гладенко, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. Дзвін пам'яті у Києві лунав за уродженцем Сумщини Володимиром Дудкою. 6 років тому механік водій 9-ї батареї Сумського на той час артполку помер у Харківському шпиталі, отримавши тяжкі поранення. Це був другий син. Першого на російсько-українській війні вона втратила тижнем раніше. Після втрати синів жінка вперше походилася розповісти про них на камеру. Світлана Дудка вперше в житті їде до Києва. Нині пенсіонерка. Все життя пропрацювала в селі дояркою, згадує дітей. Юра був у мене старший. Дуже спокійна, лагідна дитина. Характер був просто, ну, як і у дівчинки. А Вова був більш емоційний, більш на такий характер, настойчивий. Вчились вони також різно. Юра був в математиці взагалі супер. Була... відставав трохи в навчанні, але нічого, все добре було. Відставав трохи. Була... призвали першу хвилю мобілізації 24 березня, як зараз пам'ятаю. Що він на перепідготовку на 45 днів. А Юра пішов добровольно, бо до останнього не говорив навіть дружині, що він буде йти. Вже останній вечір, коли потрібно було йти в воєнкомат, він так каже, так дивився на мене. Як лисички, кажу, Юра, що ти хочеш мені сказати? Він каже, я хочу сказати, що дуже тебе люблю. Так він попав в воєнкомат, поїхав в Дніпропетровськ. Пробув там 10 днів. Поїхав під Іловайськ. Телефон з балками? Юра дуже мало говорив.
по нескільки хвилин вилазили вони куди, то ми боялися, він дуже високий був, ну, високий був, ми боялися, щоб в нього й не поцілили ніхто, ну, і не можна там було говорити. Останній раз він говорив 28-го з нами. Вже, мабуть, знав, що з ними буде. Попросив, щоб дала Крістіну побалакати. Знаю, питав, Крістіна, що ти їла? Він каже, гречку. А ти, папа? Він каже, я також гречку. А в них теж була розбомблена кухня вже декілька днів. Відвести мати до дзвону пам'яті вирішили у міському військкоматі, звідки призивали молодшого сина Світлани Володимира Дудку. Будуть вшановувати пам'ять військовослужбовця 27-ї бригади Володимира Дудки, який 10 вересня 2014 року помер внаслідок отриманих опіків, травм від того, що Російська Федерація 3 вересня завдала удар по нашій території, по території України. Тоді загинули 16 побратимів Володимира, а він помер 17-й. Міністерство оборони. Зала пам'яті полеглих бійців за свободу і незалежність України. Книга пам'яті розкрита на сторінці 10 вересня. У цей день у ній 7 прізвищ. Сам дзвін на вулиці. Він сьогодні битиме рівно 7 разів. Дзвін тримає стела, вона символізує пробиту броню. Перший удар за Володимиром Дудкою. Володимир Андрій. Імена загиблих Юрія та Володимира Дудки містяться в фондах Національного музею Другої світової. Окремою експозицією тут є історія російсько-української війни. Це друга зупинка, де чекали на матір бійців. Ви сьогодні приїхали до нас, ми постараємося ось в колективі, хоч частиночку, хоч якусь мікроорганізм щастя оселити в вашу душу. І хоч трошечки сказати вам дякую за те, що ви виховали таких синів. Ви віддали все для того, щоб ваші сини пішли і захищали нашу країну. Сюди Світлана Дудка привезла нові експонати, особисті речі синів. А в самому музеї зберігають пам'ять про битву за Іловайськ, під час якої спочатку зник, а потім був визначений загиблим за ДНК-експертизою старший син Світлани Дудки Юрій. Не мені вам розповідати, що таке отримати сповіщення про палий братиська. 158 родин унаслідок цієї трагедії отримали таке сповіщення. Молодший її син Володимир помер від отриманих опіків у Харківському шпиталі за тиждень по тому, 10 вересня. Обидва поховані на рідній Романщині в селі Хоменці. У жінки лишилась старша донька. Старший солдат мінометної обслуги 93-ї Дніпропетровської окремої механізованої бригади Збройних сил України Юрій Дудка загинув 29 вересня 2014 року поблизу села Червоносільське Донецької області. За 5 днів біля села Побєда Луганської області системами залпового вогню «Смерч» з території Росії був обстріляний базовий табір Сумського 27-го артполку, де був і механік-водій 9-ї батареї Володимир Дудка. Ігор Стрільцов, Анна Погребна. Новини на Суспільному. Суми. Стартував новий сезон чемпіонату України з хокею на траві серед жіночих команд. Перші матчі турніру відбулись у Сумах. На відкритті побував Олександр Качанов. У стартовому матчі нового сезону зустрілись команди, які у турнірній таблиці минулого чемпіонату посіли другі місця. Перша – ІФК Сумдепу, друге – зверху. Друга – Сумдеу, друге – знизу. У першому таймі матчу забити не змогла ані команда Інституту фізичної культури Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка, ані дівчата Сумського державного університету. У другому таймі розмочила рахунок фізкультурниця Анастасія Воєвода. Вже була Анастасія Воєвода, номер 12.
Після цього Настя забила ще два голи у цьому матчі. Я вважаю, що найважливіший гол – це, мабуть, перший, тому що він дає надію, він одразу дає енергію, команда хоче забити ще і ще. І самий красивий також, я вважаю, перший, тому що він був неочікуваний, навіть для мене. У третьому таймі команда фізкультурниць забила ще 4 голи у ворота політехніць, а в останньому – ще один. Крім хет-тріку Анастасії Воєводи, гравчині команди ІФК «Сумдепу» забили ще 3 голи. Вероніка Мовчан у матчі оформила дубль, ще один гол на рахунку Валерії Нікуліної. У підсумку команда фізкультурниць у матчі святкувала перемогу з рахунком 6-0. Ми грали непогано, але трошки, мабуть, не вистачило зібраності до кінця періоду. Тобто перші 3 періоди ми гарно трималися, і рахунок був, звичайно, не в нашу користь, але ми могли ще відіграти те, що було потрібно, але далі вже гра трошки пішла. Я думаю, що це буде поштовхом для подальших перемог. Ми думаємо тільки вигравати і вигравати. Перший тур чемпіонату триватиме у Сумах до 13 вересня. Другий відбудеться з 9 по 11 жовтня у місті Бориспіль. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. В іншому матчі першого ігрового дня хокейний клуб «Колос» ЦОП з Київської області переміг команду «Динамо» Сумі з рахунком 9-0. І сумчаночка в останньому матчі ігрового дня грає проти збірної команди Полтавської області. У підсумку цієї гри 18-0 на користь сумської команди. І цим я завершую. Вдалого вам вечора. Хай щастить!